Неспокійний тиждень на Буковині. Голова облдержадміністрації Олександр Фищук прокоментував останні події в області, зокрема мітинги в Порубному і Ходині, а також звільнення начальника департаменту соцзахисту ОДА. Ірина Шевчук розповість подробиці. Акція протесту на території пункту пропуску Порубне наробила чимало галасу. Головна вимога активістів – звільнення голови Чернівецької ОДА Олександра Фищука та начальника Чернівецької митниці Миколи Салагора. Люди переконані – чиновники кришують контрабанду. Щоб їхня вимога надійшла до владників, вони перекрили дорогу. У Чернівецькій ОДА ж переконані – такі дії неправомірні. Трохи дивно, як і для кожного громадянина України, як можна поставити машину, заблокувати проїзд дороги, поставити машини в поперек дороги, знявши номери. А тому Олександр Фищук надіслав листа на ім'я президента з проханням направити комісію, котра розібралася б у проблемі. Ще один мітинг відбувся і в Хотині. Люди вимагали від владників припинити децентралізацію. Хтось вніс чи дав неправдиву інформацію стосовно того, що такий як Хотинський район, він буде ліквідований. А перші кроки до цього – це те, що окремі районні структури, які були до того часу, районна прокуратура, районна міліція, переносяться в Кременецький район. Відзначився минулий тиждень із звільненням начальника департаменту соцзахисту ОДА. У п'ятницю, 5 лютого, Олена Ворига повідомила у мережі Facebook, що йде у відставку. За її словами, причиною такого рішення стало те, що ідеали Майдану і Революції Гідності керівником області зраджуються щодня. Команда пана Фищука і його наближених керується виключно особистими інтересами. Натомість Олександр Фищук розповідає, про звільнення Олени Вериги давно йшла мова. Держслужбовця підозрюють у підробленні документів. Мова йде про заяву щодо звільнення директора Чорторийського інтернату. Підробляти документи не можна. І це є зафіксовано в рішенні суда. У свою чергу, такі звинувачення Олена Варига відкидає. Жінка вважає, що керівництво області у такий спосіб бореться з тими, хто не бажає сліпо виконувати вказівки. Звичайно, ми отримали жорсткий опір, звинувачення, комісії, догани і так далі. Тобто тут нормальна робота неможлива, на жаль. Головним претендентом на посаду, яку займала Олена Варига, є її заступник Юрій Півень. Ми будемо оголошувати конкурс. Моє бачення, не хочу говорити наперед, але я б казав, що поки що я бачу там, може бути якась інша кандидатура, Півень. Відреагував Олександр Фищук і на слова міністра інфраструктури. Нагадаємо, Андрій Пивоварський під час звітування на засіданні Верховної Ради розповів, що Буковина отримала майже 130 мільйонів гривень на ремонт доріг у рамках експерименту з митними платежами. Проте засвоїли лише 27 мільйонів. Решта залишається на рахунку облдержадміністрації. Для того, щоб провести тендерні процедури, ми якраз виходили на грудень-січень місяць. Ну, хто буде в січні, в грудні місяці робити дороги? Очільник ОДА наголосив, ці кошти засвоять упродовж 2016-го. Їх витратять на ремонт доріг. Перше, ми з вами маємо зробити дорогу на пункт пропуску Порубне. Зробити дорогу від Чернівців до Києва, центральні дороги від Чернівців до Заліщик підремонтувати, особливо в районі Заставнівського, там де той спуск після моста. І слідуючий напрямок – це в сторону Путили. Водночас Олександр Фищук чекає на додаткові кошти від європейських партнерів. Комісії Європейського Союзу виділено 4 мільйони євро на під'їзні шляхи до пункту пропуску Красноїльськ. Залишки із цих грошей витратять на ремонт дороги у напрямку з Чернівців до Сокирян. Ірина Шевчук, Микола Остафі, Чернівецький промінь.